представляє спонсор Ліги чемпіонів УЄФА «Нутелла». Через 10 хвилин почнеться матч другого туру Ліги чемпіонів в групі С. Динамо Київ, Ньюкасл Юнайтед Англія. Ви знаєте, треба, мабуть, бути поетом, щоб передати образно все те, що відбувається зараз на трибунах стадіону Олімпійського і на околиці. Ви знаєте, всі 100 тисяч місць, всі 100 тисяч квитків було продано іще задовго до початку цієї зустрічі. І от навіть ваш коментатор разом із своїм сином пробивався, мабуть, хвилин 30 до свого робочого місця. Там нас трішечки придушили, але я хочу одразу заспокоїти маму Олену Сашка, нашого сина, яка знаходиться, на жаль, зараз в лікарні, безперечно переживає. Все гаразд, Сашко, поруч зі мною. І безперечно, як і всі мільйони любителів футболу України, буде спостерігати за цим унікальним поєдинком, поєдинком Ліги чемпіонів, в якому, нагадаю, київське «Динамо» приймає англійський клуб «Ньюкасл Юнайтед». Так, дійсно, сьогодні серця всіх любителів футболу України б'ються в унісон. Адже всі ми будемо в єдиному пориві вболівати за наших улюбленців, футболістів київського «Динамо». Останні хвилини перед виходом команд на футбольне поле. Ну от зараз режисер нашої трансляції Микола Рябов показує вам журналістів, фотокореспондентів. Хочу одразу сказати, що до прес-служби київського «Динамо» надійшло майже 500 заявок. Уявляєте, 500 заявок. Я не думав, що у нас стільки спортивних журналістів, які бажають висвітлювати ось цей поєдинок Ліги чемпіонів. Але це саме так. І сьогодні разом із 100 тисячами любителів футболу, які заповнять іще, адже вболівальники продовжують заповнювати місця Олімпійського, сьогодні ми всі будемо чекати від наших улюбленців змістовної гри і, звичайно, будемо бажати їм перемоги. Ну, суперник у київського «Динамо» Ньюкасл, команда, яку можна певною мірою вважати темною конячкою, адже Ньюкасл в останні роки не належав до грантів англійського футболу. Але якщо команда у Лізі чемпіонів, то це говорить про те, що вона дійсно має право виступати серед еліти клубного футболу нашого континенту. Справжнє спортивне свято в Україні. І щоб там не говорили про негаразди економічного плану, про невиплати зарплат, але коли футболісти, от як зараз, виходять на футбольне поле, то ми з вами забуваємо про всі наші негаразди і в єдиному пориві вболіваємо за наших улюбленців. Можливо, це чи не єдине, на жаль, що залишається у нас з вами, шановні співвітчизники, це вболівати за київське «Динамо», яке виступає у Лізі чемпіонів. Отже, юні футболісти – це традиційний церемоніал початку кожного матчу Ліги чемпіонів. Юні футболісти вишукалися на футбольному полі, ви бачите, в центральному колі емблема Ліги чемпіонів. І зараз почнеться цей поєдинок. Ну, буде, звичайно, урочистий гімн Ліги чемпіонів, а потім поєдинок київського «Динамо» і Ньюкасл Юнайтед Англія. Поза всяким сумнівом, зараз переживають дуже перед своїми екранами мільйони любителів футболу України. «Динамо Київ», як ви знаєте, вдало стартувало в Лізі чемпіонів у групі С. У першому ж матчі на виїзді перемога з рахунком 3-1 над голландським ПСВ «Ейнховен». Ну і «Ньюкасл» теж подарувало своїм шанувальникам
приємну несподіванку, адже перемога з рахунком 3-2 над славнозвісною Барселоною іспанською – це багато про що говорить. До того ж, ви, очевидно, пам'ятаєте, що Ньюкасл вів протягом матчу з рахунком 3-0. Ну, потім два м'ячі пропустили англійці. І от зараз Динамо і Ньюкасл очолюють турнірну таблицю у групі С, маючи по 3 очка. У Динамо різниця м'ячів 3-1, у Ньюкасла 3-2. Ну, а Барселона і Ейндховен, зрозуміло, що оскільки Динамо і Ньюкасл в стартовому турі здобули перемоги, то Барселона і Ейндховен відповідно програли. У них 0 очок, у Барселони 2-3 різниця м'ячів, у Ейндховена 1-3. Але зрозуміло, що вся боротьба в групі С, як і в інших групах, в шести групах Ліги Чемпіонів, іще попереду. Тут спеціальна шоу-група підтримує зараз вболівальників, заводить їх, розігріває. От на ваших екранах президент нашої країни Леонід Данилович Кучма. Ліворуч від нього був прем'єр-міністр України Валерій Павлович Пустовойтенко. Вони, як ви знаєте, досить часті, я б не сказав би, гості, а ну, справжні творці цього дійства, який має назву футбол. От знову подивіться на свої екрани. Леонід Кучма і Валерій Пустовойтенко будуть безперечно переживати за команду «Динамо Київ», яка зараз уже виходить на футбольне поле, разом із мільйонами, без перебільшення, це так, мільйонами любителів футболу України. Отже, другий тур, Ліга Чемпіонів, група С, «Динамо Київ», «Ньюкасл Юнайтед», «Англія». Учасники матчу вже вийшли на футбольне поле. Арбітри на ваших екранах. Ми, звичайно, познайомимося з усіма дійовими особами сьогоднішнього поєдинку. Ну а зараз лунає гімн Ліги Чемпіонів. Отже, пролунав гімн Ліги Чемпіонів. Юні футболісти виносять з футбольного поля емблему найпрестижнішого клубного турніру Європи. Учасники матчу позують перед фотокореспондентами. І зараз почнеться цей поєдинок. Отже, склади команд. Ньюкасл Юнайтед, Англія. В воротах номер перший – Шей Гівен. Другий номер – Уоррен Бартон. Третій номер – Джон Бересфорд. Четвертий – Девід Бетті. П'ятий – Даррен Пікок. Сьомий – Роберт Лі. Десятий – Джон Барнс. Одинадцятий – Фаустіно Аспрілья. Вісімнадцятий – Кейт Гіллеспі. Дев'ятнадцятий – Стів Уотсон. 25-й – Філіп Альберт. Головний тренер Ньюкасл Юнайтед Англія Кенні Далгліш. Відомий у недалекому минулому футболіст, досвідчений, кваліфікований тренер. Динамо Київ. В воротах Олександр Шовковський. Другий номер Олег Лужний. Четвертий Олександр Головко. П'ятий Владислав Ващук. Шостий Юрій Дмитрулін. Дев'ятий Віталій Косовський. Десятий Андрій Шевченко. Одинадцятий Сергій Ребров, 14-й Андрій Гусин, 15-й Олександр Хацкевич, 24-й Валентин Белькевич. Це склад київського «Динамо», яке очолює тренер Валерій Лобановський, президент футбольного клубу «Динамо Київ» Григорій Суркіс, тренери Анатолій Пузач, Анатолій Дем'яненко, Олексій Михайличенко і Михайло Михайлов. Арбітр сьогоднішньої зустрічі – Петер Мікельсен, Данія. Асистенти арбітра Єнс Ларсен і Торбен Сірсен, також Данія. Четвертий резервний арбітр Нут Стадгард, Данія. Делегат УЄФА
Міхал Лісткевич, Польща. Отже, ви познайомилися з усіма учасниками сьогоднішнього матчу. І зараз арбітр зустрічі Петер Мікельсен дасть свисток. І першими з центра поля, от уже почали гру, наші гості – англійські футболісти. Англійці виступають у комбінованій біло-чорній формі. Їх ворота на ваших екранах праворуч. Динамівці Києва зайняли ліву половину поля. Вони виступають у комбінованій біло-синій формі. Отже, тепер стежимо за цією зустрічю. Олег Лужний вів м'яч із-за бокової, і динамівці наблизились до воріт своїх суперників. Олександр Хацкевич, Олег Лужний, хороша передача на Андрія Шевченка. Андрія випереджає захисник Даррен Пікок і виносить м'яч за межі поля. Перший кутовий у матчі уже на першій хвилині. Його виконують динамівці Києва. Віталій Косовський біля м'яча. Передача у штрафний майданчик. Захисники англійці виносять м'яч за межі поля. Тепер із-за бокової все той же Віталій Косовський веде м'яч у гру. Ну ви, шановні друзі, безперечно знаєте із повідомлень преси про те, що сьогодні у «Динамо» неоптимальний склад в матчі, оскільки через дві жовті картки пропускають цей поєдинок головні диспетчери команди Юрій Калитконцев і Юрій Максимов. Але ми знаємо філософію, тренерську філософію Валерія Лобановського, який говорить про те, що команда повинна діяти у такий футбол, повинна бути підготовлена так, щоб навіть якщо два основних гравці випадуть із її складу, то це не має, це не повинно вплинути на зміст гри команди. Подивимося, як буде в сьогоднішньому матчі, а натомість приємно, що після травми і лікування повернувся до складу «Динамо» Олег Лужний. Він виступає під другим номером. Кілька днів тому він провів контрольний поєдинок, контрольний для себе за «Динамо-2» в першій лізі. І от сьогодні вийшов з першої хвилини у складі першої динамівської команди. Англійці перейшли на половину поля динамівців, намагаються розіграти комбінацію. Сергій Ребров відійшов назад, допоміг своїм гравцям оборони у відборі м'яча, і кияни йдуть вперед. Андрій Шевченко в оточенні трьох суперників набирає швидкість, робить передачу на партнера Андрія Гусина, не зовсім точно, і треба повертатися на Валентина Белькевича, і треба повертатися назад динамівцям, шикувати свої захисні редути біля штрафного майданчика, адже ми знаємо, що у складі Ньюкасла чимало форвардів високого рівня футбольного. Ну, насамперед, це 11-й номер Фаустіно Аспілья. Саме він зробив хет-трик в матчі стартового туру Ліги Чемпіонів проти Барселони. Три м'ячі забив у ворота іспанців цей футболіст Фаустіно Аспілья, гравець збірної Колумбії. Ну, загалом-то Ньюкасл Юнайтед являє собою своєрідну збірну світу, можна сказати. Адже у складі Ньюкасла чимало гравців національних збірних своїх країн. Цей голкіпер Гівен. Ну, зараз динамівці в атаці. Передача на лінію штрафного майданчика. Удар! Гол! Гол! Відмінно! Відмінний початок. Динамо Київ попереду. Сергій Ребров. Після фангової передачі рахунок стає 1-0. Оцієї миті ми з вами, шановні друзі, чекали, чекали і нарешті дочекалися. Динамо Київ при підтримці мільйонів любителів футболу повело в рахунку 1-0. Сергій Ребров відзначився після відмінної флангової передачі. Рахунок стає на користь нашої команди. На ваших екранах був Фаустіно Аспілья. Він, безперечно, як і його підопічні, засмучений. Але подивіться у повторі. І ще раз, як динамівці відкрили рахунок у матчі. Сергій Ребров блискуче зіграв на випередження, випередивши захисника Ньюкасла. І в один дотик переправив м'яч у сітку воріт Ньюкасл Юнайтед. І тут уже Шей Гівен навряд чи міг би допомогти своїй команді. 1-0, Динамо попереду. Ну, от такий початок матчу.
Олександр Головко з м'ячем зіграв назад на Владислава Ващука. Шановні глядачі, до вашої уваги складні команди. Отже, четверта хвилина, можете зазначити, Сергій Ребров, 1-0, Динамо Київ попереду. Молодці динамівці. Ну, зрозуміло, що попереду ще 85 хвилин гри, і все може статися і на користь і як і Динамо, так і Ньюкасла. Але початок уже зроблено, а це, як ви розумієте, уже пів справи. Вдалий початок в матчі. Олександр Шовковський. 18 номер Гілевський. 19 номер Стів. Пресингують англійці, відбирають м'яч у наших футболістів. Головний тренер команди Кені Далглиш. Дарен Пікок зробив довгу передачу вперед в лінію атаки своєї команди. Там динамівці вступили в боротьбу за м'яч. Треба поборотися в центральній лінії поля за м'яч. От хороша флангова атака лівим флангом. Джон Бересфорд. Передача в стрима датчик динамівців. Ну і, здається, все закінчилося для наших гостей. Динамівці йдуть вперед. Неточна передача. Помилився Валентин Белькевич. Що ж, у на високих швидкостях почали цей поєдинок футболісти обох команд. Вдало зіграно на випередження. І в атаці кияни. Ну, хто підтримує зараз атакуючий порив партнерів? Олександр Хацкевич. Точна передача на лівий фланг. І можна робити передачу в штурмовий майданчик. Там і Сергій Ребров, і Андрій Шевченко чекали передачі з лівого флангу. Але вдало зіграли в захисті англійські футболісти. І вони зараз в контратаці. Роберт Лі грав на партнера. Неточно. І знову динамівці з м'ячем. Безперечно, цей поєдинок буде дуже і дуже напруженим. Ну, власне, як і всі матчі в Лізі чемпіонів. Олег Лужний. Передача на лівий фланг. Надто сильно наш захисник спрямував м'яч партнерові. І Віталій Косовський не зумів зупинити м'яч біля бокової лінії поля. Девід Бетті з м'ячем. Так от у складі Ньюкасла Юнайтед чимало гравців національних збірних своїх країн. Це і голкіпер Гівен Шей, гравець збірної Ірландії. Це і бельгієць Філіп Альбер, Уоррен Бартон, гравець збірної Англії, Джон Бересфорд, гравець юнацької збірної Англії. Футболіст, який виступає за молодіжну збірну Туманного Альбіона, Стів Уотсон, Джон Барнс, який провів 10-й номер, 79 матчів провів у складі національної збірної Англії. Безперечно, зірка англійського футболу. Зараз Олександр Шовковський вдало діє на виході і з м'ячем наш голкіпер. 25 матчів за збірну Англії провів 4-й номер, номер Девід Бетті. Кет Гілеспі, гравець збірної Північної Ірландії, наш з вами добрий знайомий, виступав проти збірної України у 9-й відбірковій групі у відбіркових матчах. Гравець збірної Північної Ірландії. Ну, в запасі Тимурій Кецбая, можливо, він вийде на футбольне поле. Футболіст збірної Грузії. Задаємо також і Роберта Лі, який провів 13 матчів за збірну Англії. Ну і, звичайно, Фаустіно Аспрілья. 22 матчі у складі збірної Колумбії, 8 м'ячів. У сьогоднішньому складі з команди Ньюкасл Юнайтед це, безперечно, зірка. І у відсутності Яна Раша та Алана Ширера, який травмований. Ян Раш – ветеран англійського футболу, хоча він і перший сезон проводить за Ньюкасл. Це, безперечно, зірка британського футболу. Ну, а поки що динамівці мають перевагу. Нагадаю, що вони попереду з рахунком 1-0. На четвертій хвилині відзначився Сергій Ребров. І от така запекла боротьба в кожному ігровому епізоді. Олександр Хацкевич зіграв з партнером. Олег Лужний переводить м'яч на Андрія Гусина. Гусина
добре поставлений удар з далекої відстані. Пам'ятаєте його у ворота Брондбю. Ну, з м'ячем Шей Гівен. До речі, незважаючи на те, що він є гравцем збірної Ірландії, він молодий футболіст, йому лише 21 рік. Ну, загалом ця ланка у Ньюкасла, я маю на увазі воротарів, досить сильна. Тут і голкіпер збірної Чехії Павел Сернічек, і Шака Хіслоп, гравець національної збірної Трінідад і Тобаго. Динамівці зараз великими силами атакували ворота своїх суперників, відбивши кілька атакуючих випадів англійців. Динамівці знову захопили ініціативу, розігрують комбінації на половині поля Ньюкасла. Безперечно, Кенні Далгліш, який зараз промайнув на ваших екранах, засмучений таким неприємним початком для його команди цієї зустрічі. Олександр Хацкевич робив передачу на Олега Лужного, вступив в боротьбу за м'яч Уоррен Бартон, і з м'ячем уже англійці, це Девід Бетті. Перевів м'яч на лівий фланг. Ну, динамівці пресингують, атакують суперників на їх половині поля, змушують помилятися. Це приємно. Головне, щоб у наших хлопців вистачило фізичних сил діяти от в такому ключі протягом усіх 90 хвилин зустрічі. От на ваших екранах 10-й номер був Джон Барнс, про якого я вже згадував. Йому 33 роки. Гравець збірної Англії, 79 матчів провів за свою команду і забив 11 м'ячів. Легенда англійського футболу. Звичайно, цікаво було б постежити за діями Алана Ширера, суперзірки англійського футболу. Але, повторюю, він травмований і сьогодні його немає навіть у запасі Ньюкасла. Загалом треба сказати, що у невеличкому англійському містечку Ньюкасл було виховано чимало зірок європейського футболу. Це і Кевін Кіган, який донедавна, до приходу Далгліша, очолював як головний тренер команду Ньюкасл Юнайтед. Це і Пітер Берцлі, і Кріс Уоду, Алан Ширер, якого я вже згадував. Порушення правил і перше попередження у матчі на приблизно 13-й хвилині зустрічі. От подивіться в повторі, як тут було зіграно. Ну, удар прийшовся в ногу супернику. Безперечно, це такі дії не можна назвати підкатом. Порушення правил і перше попередження в матчі. Мені важко сказати, кому саме була показана жовта картка із Ньюкасла. Ну, а динамівці знову в атаці лівим флангом. Віталій Косовський. От подивіться, який змістовний по телевізійному епізод зараз був на ваших екранах. Яка запекла боротьба. Кейт Гілеспі боровся за м'яч із Віталієм Косовським. Ну, безперечно, нервують і наші тренери. Валерій Васильович Ловановський був на наших екранах, поруч з ним Анатолій Кирилович Пузач. Сьогодні, звичайно, у матчі і боротьба тренерських тактик. Ми вже відзначали тренерську мудрість Валерія Васильовича Лобановського у матчах «Динамо» проти «Брондбю» і проти «Ейнховена». Насамперед, завдяки вдало підібраній тактиці на гру, динамівці зуміли досягти успіху в тих матчах. Як то буде сьогодні? Джон Бересфорд був з м'ячем на лівому фланзі своєї атаки. Олександр Хацкевич боровся з ним. І все той же Бересфорд вів м'яч із-за бокової лінії, зігравши на Девіда Бетті. Бересфорд. Андрій Шевченко поспішає до м'яча. Торкнувся його і м'яч потрапив до партнерів Андрія Шевченка. В лінії атаки, безперечно, сьогодні надія на Андрія Шевченка і Сергія Риброва.
Сергій свою справу вже зробив на четвертій хвилині. Будемо чекати, що і Андрій Шевченко зможе сьогодні продемонструвати свої найкращі бомбардирські якості. Ну, а головне, як полюбляють підкреслювати футболісти, головне, це, звичайно, не індивідуальний успіх футболіста, а командна перемога. Зараз небезпечний момент біля воріт Олександра Шовковського, удар по воротах, і наш голкіпер рятує свою команду. Дуже небезпечний момент. Фаустіно Аспрілья, подивіться ще раз в повторі, обіграв двох суперників, і удар метрів з 13-14, на місці був Олександр Шовковський. Ну, а ми з вами пересвідчилися знову, що дійсно це справжній темношкірий діамант у складі Ньюкасл Юнайтед. Форвард під 11 номером Фаустіно Аспрілья. Аспрілі 27 років. Як я вже говорив, він провів 22 матчі за збірну Колумбії. Досить таки сильну команду у світовому футболі. Триває атака гостей. Ось нарешті Олександр Хацкевич перехопив м'яч, зіграв з партнером Сергій Ребров. Праворуч від нього відкрився Олександр Головко. Ну, вирішив зіграти Сергій через Олега Лужного, а той перевів м'яч на лівий фланг. Знову Аспрілья. І Олександр Головко. Отже, пішла вже 17-та хвилина в першому таймі в матчі Ліги чемпіонів групи С. Нагадаю, київське «Динамо» виграє з рахунком 1-0 у своїх суперників із Англії. Олександр Хацкевич з м'ячем. Йде вперед, передача в лінію атаки, але там було положення поза грою у нашого форварда Андрія Шевченка. На англійському футбольному небосхилі зірка Ньюкасла Юнайтед зійшла в останні сезони. Хоча ця команда бувала і чемпіоном Англії, але це було ще на початку століття, в 1905, 7, 9 і 27 роках. 6 разів Ньюкасл вигравав і Кубок Англії, але це теж було дуже давно. А от в останніх чемпіонатах Англії Ньюкасл займав, ну, якщо взяти останні 4 чемпіонати, третє місце, повернувшись із другого дивізіону до прем'єр-ліги англійської. Було третє місце, шосте, потім друге і друге. Звичайно, що «Динамо Київ», ви розумієте, 13-разовий чемпіон Радянського Союзу, 5-разовий чемпіон України, має в національних першостях більші досягнення, більш значні, ніж їх сьогоднішній суперник. Але зрозуміло, що будь-який англійський клуб, який виступає в прем'єр-лізі, це дуже сильна команда. Ну і підтвердженням тому є те, що я вже говорив, майже весь склад сьогоднішнього Ньюкасла – це гравці національних збірних своїх країн. Динамівці зараз з м'ячем, але ви бачите, англійці пресингують, атакують наших футболістів. Ну, нарешті м'яч вийшов за межі поля від англійського футболіста. Ну, а вболівальники продовжують ще заповнювати місця спорткомплексу «Олімпійський». Андрій Шевченко виходить. Ну, не можна було в цьому епізоді сказати, що він вийшов сам на сам із Шеєм Гівеном, оскільки надто сильно була, надто сильно спрямований був м'яч на Андрія Шевченка, і голкіпер Ньюкасла випередив нашого форварда. Девід Бетті з м'ячем. За допомогою коротких передач англійці намагаються наблизитись до воріт Олександра Шовковського. Ну і біля центральної лінії футбольного поля динамівці вступають в боротьбу за м'яч із суперниками. Аспрілья, яка техніка у цього футболіста. От хороша передача на правий фланг. Широким фронтом уже атакують англійці. Прострільна передача. Ви знаєте, я зараз себе піймав на думці, що от команди зіграли вже майже 20 хвилин в першому таймі, а ми поки що і не бачили притаманного англійським командам стилю гри. Тобто навісні передачі і боротьба на другому поверсі. Девід Бетті перевів м'яч ліворуч на Джона Бересфорда. Бересфорд зробив прострільну передачу низом у штатний майданчик нашої команди.
Знову Бересфор з м'ячем. От м'яч практично не затримується в центрі поля. Атаки накочуються одна за одною. То на ворота Шея Гівена, то на ворота Олександра Шовковського. Зараз небезпечно в атаці діє Роберт Лі. Пас назад на свого захисника Стіва Уотсона. Уотсон на правому фланзі обігрує нашого футболіста. І м'яч виходить за межі поля. Досить таки потужна атака у виконанні Ньюкасла. Майже всім складом зараз гості перейшли на половину поля Динамо. На наших екранах п'ятий номер Даррен Пікок. Йому 29 років. Ну, один із небагатьох у складі Ньюкасла, який не виступає за жодну національну збірну. Ну, Пікок англієць, тому зрозуміло, що йдеться про національну збірну Англії. Він є кандидатом до збірної Англії. Відмінно діє Олександр Хацкевич, розряджаючи небезпеку біля своїх воріт, вибиває м'яч і точно на партнера в атаці «Динамо» Києва. Навісна передача, але ну хто підключиться тут до атаки нашої команди? Олег Лужний. І ще одна навісна передача. Ну, там ви бачили це на своїх екранах. Дуже багато було гравців Ньюкасла і півзахисники. І навіть нападаючі, за виключенням Аспрілі, відійшли у свій штрафний майданчик. І тому от така навісна передача у виконанні Олега Лужного небезпеки не являла для воріт Шея Гівена. Знову англійці з м'ячем. Ну що ж, в останні хвилин 5 перевага ігрова територіальна на боці гостей. Але поки що динамівці вдало ведуть свої захисні дії. Встигають відходити назад півзахисники. І навіть Сергій Ребров, форвард, допомагає нашим захисникам при атаках англійців. Петер Мікельсен, арбітр із Данії, зафіксував порушення правил. Це Олександр Хацкевич на ваших кранах, білоруський легіонер. Я уявляю, як переживають зараз і Юрій Максимов, і Юрій Калитвинцев, лідери нашої команди, які, на жаль, повторюю, через перебор жовтих карток не можуть взяти участі в цій зустрічі і не можуть, звичайно, допомогти своїм партнерам. Англійці будуть виконувати штрафний удар по діагоналі до воріт, ну, метрів 25-26. От ви бачите, як Петер Мікельсен пропонує гравцям київського «Динамо» стінці відійти на належні 9 метрів 15 сантиметрів. Ну, хто там ці сантиметри рахує? Удар по воротах, стінка приймає цей удар на себе. І тут уже можна поборотися за м'яч на половині поля суперників. Ну, хтось із гравців Ньюкасла зазнав пошкодження на половині поля «Динамо», то, здається, Аспрілья. Ну так, це Аспрілья, от він на ваших екранах. Ну і треба вибити м'яч за бокову лінію, що і роблять зараз футболісти. Отже, на 23-й хвилині Фаустіно Аспрілья зазнав пошкодження. Знаєте, в простій ситуації арбітр дозволяє швидкій медичній допомозі вийти на футбольне поле і надати потрібну допомогу форварду Ньюкасла. Ньюкасл Юнайтед почав боротьбу за кубок європейських чемпіонів у кваліфікаційному раунді першому матчі із командою із Хорватії Кроація. Ньюкасл зазнав поразки, це довгіше на наших екранах, з рахунком 1-2. Вибачте, Ньюкасл виграв з рахунком 2-1 в тому матчі. Два м'ячі завив Бересфорд на 22-й і 76-й хвилинах. А матч-відповідь пройшов у дуже напруженій боротьбі і приніс нічийний результат 2-2. Причому вирішальний другий гол забив гравець Ньюкасла, грузинський легіонер Тимурі Кецбая на останній хвилині додаткового часу на 120-й хвилині. Ну, а дебют Ньюкасла Юнайтеда у Лізі Чемпіонів вам відомий. Перемога над Барселоною з рахунком 3-2 і три відмінних м'ячі у виконанні Аспрілії. 22-га, 31-ша і 49-та хвилини зустрічі. Надалі Барселона зуміла таки перехопити ініціативою, і Луїс Енріке та Фігу забили два м'ячі, але більшого славнозвісній Барселоні в тому матчі
досягти не вдалося. І от сьогодні у Києві на Національному спортивному комплексі «Олімпійський» зустрічаються лідери групи С Ліги чемпіонів «Динамо Київ», «Ньюкасл Юнайтед». Звичайно, ми дуже б хотіли, щоб це досягнення, якщо так можна сказати, лідируюче становище київського «Динамо» зберігалося до останнього шостого матчу. Знаєте, апетит, як кажуть, приходить під час їжі. І от після перемог «Динамо» і над «Барі Таун», і над «Бронбю», і над «Ейнховеном» уже надає оптимізму. І цілком можливо, що ми станемо свідками участі «Динамо Київ» у Лізі чемпіонів. От 16-й номер, очевидно, заміна зараз буде у складі «Ньюкасла». Це Йон Даль Томассон готується вступити у гру. Гравець національної збірної Данії, він провів 2 матчі за свою національну команду. Молодий футболіст, нападаючий, йому лише 21 рік. Високий на зріст, 186 сантиметрів. Відмінно діє на другому поверсі. Ну, а поки що матч триває. З м'ячем гості на своїй половині поля. Динамівці вступають в боротьбу за м'яч. І Віталій Косовський. На лівому фланзі поруч з ним Сергій Ребров. Помиляється Олександр Головко, але допоміг йому партнер по команді Андрій Гусин. Динамівці продовжують контролювати м'яч. Владислав Ващук. Ну що ж, динамівці в Лізі чемпіонів. Але, як я процитую в деякі висловлювання президента футбольного клубу «Динамо Київ» Григорія Суркіса із програми до сьогоднішнього матчу. Так от, Григорій Михайлович пише, що зроблено лише пів справи, бо подарувавши футбольній громадськості України Лігу чемпіонів, динамівці тим самим опинилися на своєрідній спринтерській дистанції з численними важкопрохідними бар'єрами. І тим приємніше, що перший з них у стартовому матчі Ліги з голландським Ейтховеном було подолано у блискучому стилі. Кияни знову в атаці. Передача Андрію Шевченку. Удар по рота. Гол! Я не знаю, чи вдалося мені повторити оцей вигук бразильських коментаторів. Але я кричав не голосом, а душею. 2-0 «Динамо» попереду. Я впевнений, що разом зі мною зараз вигукувала вся футбольна Україна. «Динамо Київ» попереду з рахунком 2-0. Подивіться у повторі. Андрій Шевченко. Відмінний удар в дальній кут від голкіпера Шея Гівена. І рахунок стає вже 2-0 на користь українського чемпіона. Ну, це просто хвилини щастя, справжнього щастя. М'яч забив Андрій Шевченко. Молодець Андрій Шевченко, молодці динамівці Києва. Вони попереду 2-0. Ну, що діється на трибунах Олімпійського? В єдиному пориві схопилися зараз вболівальники на трибунах нашого красення стадіону і вітали гучно успіх київського «Динамо». 2-0. Андрій Шевченко, Сергій Ребров і їх партнери ведуть попереду у матчі із англійською командою «Ньюкасл Юнайтед» у другому поєдинку Ліги чемпіонів. Ось він, Андрюша, на ваших екранах. Молодець Андрій. 2-0. 28-ма хвилина матчу. «Динамо Київ» попереду. І знову в атаці кияни. Виходить з воріт Гівен. І треба бити по воротах. Вони порожні. Динамівці мали можливість зараз забити третій гол у ворота «Ньюкасла». Який цікавий безкомпромісний матч на Олімпійському. От подивіться в повторі. Тут відмінно, звичайно, зіграв на випередження Шей Гівен. Брати м'яч руками йому за межами штрафного майданчика не можна було, адже одразу було попередження, а можливо і вилучення з поля, адже гольова атака була «Динамо». Ну, Шей Гівен
вдало м'яч відбив головою і зірвав дуже небезпечну атаку київського «Динамо». Ну що ж, 2-0. Це дуже приємно. Настрій у нас з вами, шановні друзі, чудовий. Пішла вже 30-та хвилина першого тайму. «Динамо Київ», «Ньюкасл Юнайтед». Ну, настрій, звичайно, такий же, як у нас з вами і у президента нашої країни Леоніда Кучми, у прем'єр-міністра нашої держави Валерія Пустовойтенка. Сьогодні ми всі єдині, і президент країни, і прем'єр-міністр, і коментатор, і вболівальники. Ми в єдиному пориві сьогодні переживаємо за нашу команду. І вона нам дарує приємні, щасливі миттєвості. 2-0. Олег Лужний з м'ячем. Сергій Ребров. Пресингують суперники. Атакують наших футболістів на нашій половині поля. Філіп Альбер був з м'ячем. Це Дарен Пікок. Андрій Шевченко. Іде вперед наш форвард. В лінію діють захисники англійської команди. Шевченко входить у штрафний майданчик, падає. Порушення правил. Штрафний удар. Ну, Шевченко, хоча й впав уже у штрафному майданчику, порушення було десь в метрі від лінії штрафного майданчика. Отже, штрафний удар. Із цієї точки міг би пробити Юрій Калитвинцев. Пам'ятаєте його голи красені? Ну, у нас є футболісти, які можуть виконати штрафний удар. Із цієї точки це і Віталій Косовський, він зараз біля м'яча. Так, заповнені трибуни, вщерть заповнені трибуни Олімпійського. Тут нам режисер трансляції Микола Рябов показав вболівальників із Закарпаття, які приїхали за 800 кілометрів, щоб підтримати київське «Динамо» і народного депутата України Віктора Медведчука, президента футбольного клубу «Динамо Київ» Григорія Суркіса. Ну от, перший віце-президент АТФК «Динамо Київ» Віктор Медведчук сказав, що з його виборчого округу, це з Іршавщини і Мукачівщини, приїхало понад 100 вболівальників за 800 кілометрів. Ну це не дивно, бо Закарпаття, як ви знаєте, завжди підтримувало футбольний Київ. Кілька десятків футболістів після війни, коли в Києві були проблеми із становленням футболу, приїхали із Закарпаття, надали допомогу флагману українського футболу. Ну і зрештою на Закарпатті пам'ятають і цінують турнір, який розігрується з ініціативи народного депутата України Віктора Володимировича Медведчука, Кубок вдячності Закарпаттю. Перший турнір відбувся на Іршавщині і на Мукачівщині весною цього року. От Віктор Володимирович повідомив, що з 18 жовтня вдруге пройде цей турнір Кубок вдячності Закарпаттю. Ну і ви знаєте, я вам скажу так, можливо, не по секрету, переді мною є своєрідна програмка, така звіт народного депутату України, Віктора Медведчука перед виборцями Іршавського виборчого округу номер 171. І тут, ну я не знаю, кілька десятків пунктів я нарахував уже те, що зробив за короткий термін Віктор Володимирович Медведчук як народний депутат на Закарпатті. От побільше б нам би таких народних депутатів, які не на словах, а на ділі підтримують своїх виборців і матеріально, і морально. І тоді б наше життя стало б іще кращим. Ну а поки що в матчі «Динамо Київ», «Ньюкасл Юнайтед», «Англія» у другому турі Ліги Чемпіонів. Господарі попереду з рахунком 2-0. І команди зіграли уже 34 хвилини в матчі. Нагадаю, що на 4-й хвилині відзначився Сергій Ребров, на 28-й хвилині Андрій Шевченко забив другий гол. Девід Бетті з м'ячем.
розіграють м'яч на половину поля динамівців англійські футболісти. Поки що без особливих загострень в атаці своєї команди. От передача в боротьбу. І динамівці перехоплюють м'яч. Атака правим флангом у виконанні Андрія Шевченка. Шевченка зміщується в центр. Його атакують двоє суперників. Відбирають м'яч, але м'яч підхопив Валентин Белькевич. Валентин, у тебе ж відмінний удар, можна пробити з меж штрафного майданчика. Ну, вирішив наш півзахисник зіграти з захисником Олегом Лужним. А це вже Олександр Хацкевич. Комбінація стінка? Ні. Пробитися крізь такий щільний захисний редут англійців нашій команді не вдалося. От тепер уже Юрій Дмитрулін і Андрій Гусин намагаються зупинити прорив по правому флангу Кейта Гіллеспі. Забрали м'яч у суперника наші футболісти. Положення поза грою немає і можна продовжувати атаку, якби Валентин Белькевич встиг до м'яча. Атакував Белькевича Джон Бересфорд. От на ваших екранах 16 номер, який вийшов на заміну, Йондаль Томассон. Молодий футболіст, гравець збірної Данії. Ну що ж, поки що інтернаціональна збірна, яка сьогодні називається Ньюкасл Юнайтед Англія, нічого не може протиставити підопічним Валерія Лобановського. Хоча в окремих епізодах, от як зараз, англійці виглядають досить потужно в атаці. Атакують великими силами. Багато пересувається по футбольному полю. Ну, сьогодні дуже висока ціна. І, як ви розумієте, і з точки зору престижу, та й з точки зору фінансової. Тому кожен футболіст, це стосується і динамівців, і англійців, який вийшов на футбольне поле, буде діяти до останнього. Треба вгамувати нерви. Не треба нервувати, адже будуть попередження. І з цієї причини, як ви знаєте, вже два лідери київського «Динамо» Юрій Калитвинцев і Юрій Максимов сьогодні пропускають поєдинок. Нам попередження не потрібні. Англійці виконують штрафний удар з місця правого інсайда. Всі футболісти зараз підтягнулися до лінії штрафного майданчика київського «Динамо». Навісна передача. Динамівці з м'ячем. Безперечно, тут порушення правил. Приблизно 7 хвилин до закінчення першої половини гри. Нагадаю, динамівці попереду 2-1. Юрій Дмитрулін. Ну, в центрі відкривався, чекав передачі від партнерів Андрій Шевченко. Чітко зіграли в захисті футболісти Ньюкасла. Два м'ячі опинилися на футбольному полі. І зараз Шей Гівен виконає вільний удар від воріт. На ваших екранах третій номер Джон Бересфорд. До речі, він найнижчий на зріст футболіст, враховуючи динамівців і англійців. Його зріст лише 165 сантиметрів. Ну, це певне виключення у складі англійської команди, адже більшість футболістів за 180 сантиметрів. В атаці зараз англійці. Підступний удар з лінії штрафного майданчика. Ну, Олександр Шовковський бачив напрямок польоту м'яча, так, на всякий випадок згрупувався і зреагував на цей удар. От подивіться, це удар Роберта Лі. Поруч із правою від голкіпера стійкою воріт. Вільний удар від воріт видали динамівці. Сергій Ребров високо вистрибнув, але переграти захисника Ньюкасла йому не вдалося. Бересфорд. Валентин Белькевич. Ні, не встиг до м'яча Белькевич. І з м'ячем уже Бересфорд. Зіграв з партнером. Це Джон Барнс. Віддав м'яч на Шея Гівена. Бересфорд на лівому фланзі, але втратив м'яч.
лівий захисник Ньюкасла. Безперечно, нервує Кенні Далгліш, видатний футболіст, відомий тренер. Поки що для його підопічних складається не так в першому таймі, як хотілося б Далглішу. Нагадаю, Динамо попереду з рахунком 2-0. Сергій Ребров впав в боротьбі за м'яч із захисником Ньюкасла і при цьому зазнав пошкодження. От на ваших екранах тримається за шию наш форвард Сергій Ребров. В кожному матчі дістається йому від захисників. Адже, не маючи атлетичної статури, Сергій Ребров справжній боєць. Він постійно на вістрі атаки веде відчайдушну боротьбу. Дуже сміливий, мужній хлопець. Ну, а таким завжди дістається. Все гаразд. Швидка медична допомога може залишити футбольне поле. Ну от, на ваших екранах наш форвард. Невже заміна потрібна буде? Третій номер – це Сергій Бежинар. Так, у гру вступив Сергій Бежинар. А замінив він Олега Лужного. Ну що ж, заміна несподівана. Приблизно на 41-й хвилині зустрічі. Несподівана, тому що, певно, знову потягнув м'яз Олег Лужний. З цієї причини він і не виступав в останніх матчах чемпіонату України. Ну, а динамівці в атаці. Андрій Шевченко робить передачу в центр. Не зовсім точно. Андрій Гусин, Валентин Белькевич. Замість Олега Лужного номер 2 грає Сергій Бежинар номер 3. Сергій Бежинар, ви знаєте, центральний захисник. Він поки що з перших хвилин, вийшовши на футбольне поле, і зайняв цю позицію. А хто буде прикривати правий фланг оборони нашої команди? Очевидно, Владислав Ващук. Або Олександр Хацкевич. Джон Бересфорд. Девід Бетті. Пас назад на Філіпа Альбера. І Альбер підключає до командних дій голкіпера Шея Гівена. Гівен відправляє м'яч на половину поля динамівцям. Там Андрій Гусин зіграв вдало на другому поверсі. І Сергій Ребров робить передачу на лівий фланг. В атаці київські динамівці. Пас в центр. Андрій Шевченко не встиг до м'яча. І дуже небезпечною була ця трихотівка у виконанні динамівців Києва. Шановні виходи на перерву, дотримуватись загальноприйнятих правил поведінки. Усі виходи відкриті. Не поспішайте. Поступайте з місцем людям літнього віку та жінкам. Будьте взаємно ввічливі. На останніх хвилинах першого тайму в атаці англійські футболісти. Dear spectators, the first half time is almost finished. During the half time break, we не поспішають вилити м'яч із-за бокової. Асистент арбітра Єнс Ларсен подивився на свій годинник. Так, до закінчення першого тайму приблизно 2 хвилини. Небезпечна атака англійців. Андрій Гусин. Ну, все минулося для динамівців на певний якийсь проміжок часу ігрового. І ось удар по воротах, удар не сильний, з м'ячем Олександр Шовковський. І перед ним був Йондаль Томасон, 16-й номер. От Владислав Ващук зайняв позицію правого захисника. Зробив передачу на Сергія Риброва, то випереджають захисники Ньюкасла. Бересфорд. Ну що ж, нервують англійці. Змушують їх так діяти наші футболісти, атакуючи їх на половині поля Ньюкасла. Тепер із-за бокової лінії
очевидно, Владислав Ващук веде м'яч у гру. Це Олександр Головко на ваших екранах. А Владислав Ващук кидає м'яч із-за бокової лінії. Андрій Шевченко. Не вдалося йому обіграти двох суперників, але допомогли партнери. І з м'ячем уже Андрій Гусин. Передача на лівий фланг. Роберт Лі. Пас вперед на Девіда Бетті. І виходить з воріт Шей Гівен, випереджаючи нашого форварда. І з м'ячем англійські футболісти. Нарешті м'яч вийшов за бокову лінію. І знову потрібна медична допомога. Ну що ж, буяють пристрасті не тільки на трибунах Олімпійському, а й на футбольному полі. Точиться запекла безкомпромісна боротьба. От масажист нашої команди Павло Швидкий і лікар Володимир Малюта вийшли на поле. Зараз нададуть допомогу Владиславу Ващуку за межами футбольного поля. Ще один прикрий момент. Кенні Далгліш на ваших екранах. Головний тренер Ньюкасла Юнайтед. Отже, наближається до завершення перший тайм. Матч другого туру Ліги Чемпіонів в групі С. Київські динамівці виграють у Ньюкасл Юнайтед з Англії з рахунком 2-0. Англійці в атаці. Дуже небезпечна флангова атака. Динамівці вибивають м'яч на кутовий. Були зупинки, звичайно, ви пам'ятаєте, у першому таймі, тому арбітр додав десь хвилину-дві. Англійці виконують кутовий з правого флангу. Андрій Гусин високовистрибнув і Олександр Шовковський з м'ячем. Палко вітаються такі дії нашого голкіпера-вболівальники на трибунах Олімпійського. І в цієї миті лунає свисток арбітра зустрічі Петра Мікельсена з Данії, який сповіщає, що перший тайм у матчі Динамо Ньюкасл завершено. Попереду наші динамівці з рахунком 2-0. Відпочиньмо, і через 15 хвилин ми знову з вами будемо в ефірі.